Петро Порошенко призначив нового голову Любочівської районної державної адміністрації. Відповідне розпорядження президент видав 12 вересня. Призначити Фесика Сергія Івановича головою Любошівської районної державної адміністрації Волинської області з 14 вересня 2018 року. Зі строком випробування три місяці та оплатою праці відповідно до законодавства. До того на цій посаді був Олег Кух, який на попередніх виборах став головою Любошівської об'єднаної громади. Сергій Фесик тоді був першим заступником голови Любошівської районної державної адміністрації. Минулого року можновладець отримав 203 тисячі 40 гривень заробітної плати. А його дружина, яка працює в Любишівській центральній районній лікарні, 108 тисяч 6 гривень.